В Івано-Франківську відкрито міжрегіональну виставку «Оселя-2010», в якій беруть участь 29 підприємств різного напрямку. Зокрема, в експозиціях представлено будівельні матеріали, енергоощадні системи опалення, каналізаційні споруди, металопластикові вікна та двері, а також предмети декору. Організатор виставки Івано-Франківська торгово-промислова палата сподівається, що в майбутньому такі заходи стануть традиційними для області і сприятимуть налагодженню бізнесових зв'язків. Те, що відбувається сьогодні на цій виставці, дуже великий позитив не тільки для міста Івано-Франківська, а й для області в цілому. Тому що є таке давнє прислів'я, що краще один раз побачити, я б сказав, потрогати, помацати, як люди говорять в народі, ніж 10 разів почитати і, читаючи, не уявляти те, що є насправді. Таку виставку ми будемо проводити по 2-3 рази, на півріччя і демонструвати нові досягнення наших виробників в галузі будівництва, енергозбереження і новітніх технологій. Я думаю, що на цій виставці буде укладено немало угод, контрактів, тому що принцип нашої роботи торгово-промислової палати – від контактів до контрактів.